Нечищені ливневі каналізації та нові дороги взагалі без ливневих каналізацій потопили Мукачево цими дощовими червневими днями. Це так звана бетонка у Росвигові. На ремонт тільки цієї вулиці минулого року виділили 200 тисяч гривень, а таких у списку було близько 30. За 2017 рік на поточні ремонти вулиць нашого міста влада використала 32,5 мільйона. Ви розумієте, це досить серйозна сума. На жаль, технологічний стан цих вулиць дуже у жахливому стані. Чому? Можу сказати, що коли, до прикладу, одних з районів нашого Закарпаття проводяться такі ремонти, то підключаються всі служби, комунальні служби для того, щоб аналізувати, що потребує ця вулиця для того, щоб в таких стихіях не були водяні затори. Втім, те, що ремонт доріг потрібно починати з приведення до ладу ливневих стоків, розуміють, здається, всюди. От, до прикладу, у Поляні привести до ладу всі дороги Полянської ОТГ – одне із завдань, яке поставили перед собою у об'єднаній громаді. Кювети тут чистять постійно, аби не підтоплювало. Одне з важливих завдань, коли от ми робимо дороги, то обов'язково в першу чергу привести до ладу кювети. Тому що якщо вода стоїть, вона буде на дорозі, і звичайно, що любе асфальтове покриття, вона буде руйнуватися. У проєкті оновлення доріг Хершавщини на першому місці також встановлення ливневих каналізацій. Буде перемощена бруківка вже по всіх стандартах, там, як проєктанти напишуть, ну, є із заміною каналізаційної мережі, і ливневої каналізації та всіх відповідних мереж, які там мають бути закладені. У Мукачеві ж навіть при наявності нових доріг ситуація з ливневками катастрофічна. На деяких вулицях вони взагалі відсутні. Іван Білащинець каже, що дорожники повинні співпрацювати з водоканалом та іншими комунальними службами вже під час планування дорожніх ремонтів. Контролювати і аналізувати стан водовідведення. На жаль, цього не робиться. І для того, щоб максимально зекономити, а неякісно спрацювати, то влада використовує максимум грошей, мінімум роботи. 12 червня на більшості вулиць Мукачева людям доводилося діставатися до своїх будинків прямо по воді. Користувачі соціальних мереж активно ділилися фотосвітлинами та відеопідтоплень внутрішньоквартальних проїздів, парків та інших доріг. Із питанням, у чому ж проблема, ми звернулися до керівника управління міського господарства Мукачева. В'ячеслав Гасенець переконує, ливневі каналізації засмічувалися і вода через це застоювалася. Одна з причин, яку назвав очільник міського господарства, надув вітер і засмітив стоки. Далі пряма мова В'ячеслава. Ви бачили, що як дощ налетів і лило не так, як завжди паде спокійний дощ, це було настояще злива. І ця злива не спроможна була прийнятися з ливневими каналізаційними стоками. Плюс то, що було багато, дуже вітер дув, здував всі надмічення, які були, і вони трошки десь заглушували ливну каналізацію. Причина в тому, що дуже інтенсивний дощ був. Такий інтенсивний, що просто не зможе. Ви ж не можете налити у раковину відро води, вона зразу не витече, вона буде течі тихенько. Якщо брати кількість використаних, то є суму використаних коштів на проведення цих поточних капітальних ремонтів у 2017 році, я можу сказати, це 32,5 мільйона. Це немалі кошти, і ці кошти нехай завжди, і буду завжди нагадувати нашій владі, що це кошти наших мешканців, наших людей, які проживають тут, працюють, платять податки. І вони хочуть знати, де проводяться і яка якість цих проведених капітальних поточних ремонтів. На жаль, ми, як завжди, так як і зимою, нас екзаменує природа. На жаль, каналізації не в змозі забезпечувати водовідвід. І тим самим ми, на жаль, скоро станемо Венецією. Бачачи вчорашню зливу, яка проходила в місті Мукачев, все місто потопало у воді. Деякі навіть мешканці міста влаштували рибалку, риболовлю на дорогах. Ми бачимо, що ливневі стоки, ливневі каналізації, вони не працюють. Це призводить до того, що потопає місто у воді.
Та затоплює мукачівців не тільки на вулиці, лється ще й на голову. Олег Репін живе в будинку номер 18 по вулиці Парканія. Каже, благоустроєм двору та будинку майже завжди займалися самі, адже влада рідко звертала увагу на їх проблеми. Та вирішити питання аварійного комину, який під час дощу почав просто розсипатися та падати на землю, вони не в змозі. Відразу після буревію Олег Репін почав шукати вирішення цієї проблеми та не чекати, поки комин, що покрився тріщинами, впаде комусь на голову. Обратился сегодня в ВТВ-сервис, отправили в мэрию, сказали, что мы не проводим ремонт, это должна заниматься мэрия. Я обратился в мэрию, в ЦНАП, мне сказали, что должен это все делать, поточный ремонт должен делать ВТВ-сервис. Та викликати представників обслуговуючої компанії все ж таки вдалося. Їх реакція на вирішення цієї нагальної проблеми людей здивувала. Мастер посмотрела и заявила, что мы делать ничего сегодня не будем, только завтра, у меня нету людей, у меня люди по 65 лет, они делать ничего не будут. Та чекати нема коли, каже пан Олег. Адже якщо знову піде дощ, то комин розсипеться, а через пробиту дірку в даху на п'ятому поверсі зі стелі почне литися вода. Значить, давайте так, ви зробили заяву, ми зробили обстеження. Аварійну ситуацію ми знімемо сьогодні, щоб у вас не було там проблем, щоб кирпіч комусь на голову не впав, щоб квартиру не затопило. Аварійну ситуацію ми сьогодні знімемо. Під прицілом відеокамер все ж таки вдалося домовитися. Головний інженер пообіцяв цього дня зняти аварійну ситуацію, а от наступного вже відремонтувати комен та дахове покриття. Ми повернулися на місце через два дні, щоб перевірити, чи дотримали слова від ВТВ-сервісі. В результате во вторник пришли два рабочих, которые пытались там поставили два куска шифера во время дождя. А вчера никого здесь не было, никакой вышки, никаких рабочих. В 11 часов я нашел этого директора, он мне перезвонил, сказал, что когда будет хорошая погода, тогда они выберут время и сделают эту крышу, потому что им нужно работать там целый день. Вчера дождя не было, и это уже система. Та основну загрозу для життя людей, а відповідно і аварійну ситуацію, так і не усунули. Чоловіку довелося самому встановити попереджувальну стрічку, щоб цегла не впала комусь на голову. Ми обращались в прошлом году к меру Мукачева в сентябре. Год пройшов, нічого не зроблено. Сам на сам залишилися зі своєю проблемою і мешканці будинку номер 5А по вулиці Юрія Гойде. Тут під час дощів вже традиційно вода в під'їзді стікає аж на перший поверх. В тому році було два рази, коли була злива, потім почалася зима, випав сніг, ну і ми думали, проблему рішили ремонтники, бо ми писали заяви. Ну, дощу не було, так проблеми не було, а зараз знову почалися зливи і таке саме. Це вже, напевне, третій раз в цьому році. Під час дощу по стінах у кімнаті та коридорі рікою лється вода. І це при тому, що жінка проживає на четвертому поверсі. Важко уявити, що відбувається у квартирі на п'ятому, де господарі наразі відсутні. Заливає постійно, це вже, напевне, третій чи четвертий раз затопило, а дуже небезпечно, мені здається, то, що в мене з люстри вода тече, вчора, напевне, 5 вітер води вилили з люстри, квартира, з розеток, всюди вода тече. Зараз жінка так само, як і сусіди, залишилася без світла, каже, через те, що в під'їзді заливає лічильники. Боїться навіть їх вмикати, щоб не спричинити ще й пожежну небезпеку. Останній раз через дощ світла в її квартирі не було 3 тижні. Поки не висохла вся вода, тут сказали, десь там вона зібралася між цими перегородками, між 5-м і 4-м поверхом. А вся проблема в тому, що коли сильний дощ, топить там на горищі. Жінка каже, що скоріше за все несправна на даху зливна система, яка постійно забивається, а тому затоплює квартири. Спеціалістів, які б могли вирішити це питання, серед сусідів немає. А от аварійна служба час від часу приїздить, прочищає трубу, розводить руками і їде, каже пані Марія. Відповідно, як тільки починається дощ, її квартиру знову заливає. Мешканці будинку вже неодноразово писали звернення, та жодної реакції так і не було. Ми писали заяви, напевно, 3 рази. От в мене є копія заяви і 5-го. Червня, сусід з 5-го поверху, і ми писали в понеділок. Якось так ніхто нічого не робить. А вчора жінки мої давали звернення, чи Маша давала там, на сусіди давали, ну, ніякого результату немає на що цього. Вода пішла під низ, по порогам вниз і підняла повністю поріг. Ось цього двері не відкривається. Мешканці втомилися звертатись до чиновників та жити в жахливих умовах. Кажуть, не розуміють, за що платять кошти на утримання будинків та чому ті, хто мав би дбати про благоустрій, забувають про це.
Цього будинку у спецкутех, де мали б робити капітальний ремонт, наразі немає. Тож і звертаються через ефір нашого телеканалу до управління міського господарства з питанням, чому змушені жити в таких умовах. При найменших дощах спостерігати, як зливні системи не можуть впоратися з водою, та чекати, коли на їхні голови посиплються мокрі стелі. Нагадаємо, владу люди обирають, аби вона дослухалася до їхніх потреб та раціонально використовувала їх податки.